Вітаю, любителі ідеальної випічки! Після минулого відеорецепту пляцка галицька вишиванка мене декілька глядачів наполегливо попросили показати щось простіше і легше у приготуванні. Скажу чесно, кількість нових ідей в моїй голові така, що інколи і страшно її нахиляти, щоб ці ідеї не посипались із вух. Але класика значить класика. Тому нові ідеї сьогодні. Стій! Раз, два! Спечемо сьогодні давній і перевірений тисячами господинь пляцок сікачик. Я дуже люблю пекти пляцки. Не так пекти, як спостерігати, як вони зникають. Ось є, і ось уже немає. Так от, пляцок сікачик саме із цієї опери просто миттєво зникає із тарілок. А ще готується абсолютно без клопоту. За годинку-дві приблизно 3 кілограми смачного щастя буде у вас в руках. Ну і ще один плюсик до колекції. Він абсолютно без крему, але при цьому мега соковитий. І як вишенька на пляцку, він з фантастичною горіховою короною зверху, яку ви точно ще ніколи не готували. Зацікавила? Тоді я вам свої знання і уміння, а ви мені свої вподобайки і гарні коментарі. І гайда готувати. Для роботи нам буде потрібна форма розміром 18 на 28 см. Застеліть її якісним пергаментом. Бортики форми нічим не застеляйте і не змащуйте, оскільки коржі будуть тонкими. Перейдемо до приготування тіста. У миску достатнього об'єму просійте 450 грамів борошна. Докладіть 250 грамів холодного масла, нарізаного невеличкими кубиками. І далі усе разом потрібно посікти до утворення крихти. Тому і пляцок має назву сікачик. Пересипте вміст миски у чашу комбайна. І нехай замість нас попрацює мудра та сильна техніка. Буквально за 10-15 секунд комбайн з усім справиться, і масляно-борошняна крихта буде готова до роботи. Тут можна взагалі руки не бруднити. Тепер візьміть 35 грамів сметани. Вона у мене жирністю 15%. Докладіть до неї 1 чайну ложку харчового амонію і ретельно перемішайте. Амоній – це інакший розпушувач, ніж звичний для більшості з нас порошок для випічки. Його вводять у тісто, попередньо перемішавши з якоюсь рідиною – молоком, кефіром чи сметаною. Немає ніякої потреби його перемішувати з оцтом. І навіть вираз «погасіть амоній» є неправильним, бо тут не відбувається жодна реакція кислоти з лугом. Ніякого погашування не відбувається. Нам просто потрібно перемішати амоній з рідиною, щоб він у ній розчинився і потім рівномірно вмішався у наше тісто. Замість амонію тут можна взяти 2 чайні ложки звичайного розпушувача тіста, але тоді перемішайте його з борошном. Хоча я не особливий любитель робити таку заміну, якщо вказано брати амоній, адже різні розпушувачі нададуть випеченому тісту інакшу структуру. Отже, докладіть до крихти 90 грамів цукрової пудри, 2 яйця, підготовлену сметану з амонієм і знову нехай попрацює техніка. На найнижчих обертах перемішайте усе приблизно 20 секунд. Усе! Тісто замішане і повністю готове до роботи. Подивіться, воно мега ніжне, але при цьому абсолютно не липне до ложки чи рук. Зважте усе тісто. Подивіться, загальна вага тіста 945 грамів. Нам потрібно спекти із нього 3 коржі. Тому розділимо тісто на 3 шматки, кожен вагою 315 грамів. І помістіть їх у холодильник на 1 годину. За цей час якраз встигнемо приготувати яблучно-малиновий прошарок. Для цього візьміть малину та яблука. Малину тут брати не обов'язково, але вона надасть яблучному прошарку гарний колір та аромат. Кисло-солодкі яблука почистіть і натріть на крупній терці. Вага натертих яблук – 1 кг. Докладіть до них 150 грамів цукру чи за власним смаком і 100 грамів малини. Перемішайте і відправляйте усе на плиту. Постійно помішуючи, доведіть усе до кипіння, а після закипання проваріть ще приблизно 5 хвилин. Майже увесь сік має випаруватись, а яблучна маса гарно проваритись. Докладіть до яблучної маси 2 пачки порошку желе. Кожна пачка має бути розрахована на пів-літри рідини.
Я брала желе із малиновим смаком, але можна обрати з іншим смаком, наприклад, лимонним чи апельсиновим, або просто 35 грамів швидкорозчинного желатину. Перемішайте усе приблизно 1 хвилину до повного розчинення желе і зніміть з вогню. Охолодіть до кімнатної температури. За цей час якраз встигнемо спекти коржі. Для цього вийміть 1 шматок тіста з холодильника і викладіть його у застелену пергаментом форму. Розрівняйте тісто рукою по дну форми, стараючись, щоб товщина тіста усюди була однаковою. Тісто м'яке, але не липке і легко піддається таким маніпуляціям. Густо поколіть тісто виделкою. Завдяки цим отворам тісто підніматиметься рівномірно і без горбиків. Усе, в духовку його. Випікайте у заздалегідь розігрітій до 200 градусів Цельсія духовці на середньому рівні в режимі вверх-низ без конвекції приблизно 12-14 хвилин до готовності і злегка золотавого кольору згори. Важливо не перепекти ці коржі. Якщо краї стали золотавими, виймайте корж із духовки. Таким самим способом спечіть ще 2 коржі. Викладіть 1 корж у форму з високими бортиками, в якій і випікалися коржі. Наявність цих бортиків тут важлива, тому якщо форма з низькими бортиками, наростіть їх фольгою чи пергаментом. Яблучну масу розділіть на 2 частини. Змастіть корж половиною вистиглої яблучної маси. Розрівняйте її. Згори викладіть другий корж. Ці коржі дуже крихкі і можуть при цьому поламатись, але тут немає нічого страшного. Складіть їх знову в 1 пласт на яблучній масі. Завдяки тому, що яблучна маса загусне, усі шматочки коржа скріпляться в єдине ціле, наче нічого і не ламалось. На другий корж викладіть решту яблучної маси і розрівняйте її. На неї третій корж. Злегка притисніть його долонями до яблучної маси, щоб усі шари схопились між собою. Прийшов час готувати для пляцка горіхову корону. Для цього нам буде потрібно 200 грамів посічених середніми шматками горіхів. Так, знову січемо, на то він і сікачик. Краще, щоб горіхи перед цим були злегка обсмажені. У пательню викладіть 150 грамів вершкового масла. Докладіть 180 грамів цукру, 25 мл молока і 75 грамів меду. Від аромату меду буде залежати аромат горіхової корони. Поставте усе на плиту і починайте перемішувати. Масло, мед та цукор мають розчинитись. Маса має стати однорідною. Досипте підготовлені горіхи і перемішайте усе. Помішуючи на середньому вогні, доведіть масу до кипіння. Як тільки усе закипить, не перестаючи помішувати, проваріть 5 хвилин. Подивіться, маса при цьому буде пінитись, це нормально. Теплу масу вилийте на верхній корж і розрівняйте. Дайте вистигнути горіховій масі до кімнатної температури, а далі накрийте форму харчовою плівкою і поставте у холодильник на 8-10 годин. А ось і наш красень. Вага пляцка 2 кг і 750 грамів. Висота 4,5 см. Пляцок гарно нарізається як на смужки, так і на невеликі акуратні шматочки. Шматки чудово тримають форму, вони яскраві, ніжні та соковиті водночас. Здавалося б, такі буденні продукти, таке просте приготування, а яка неймовірна краса і смакота виходить. Готуйте і смакуйте, бо воно того варте.